Олена Дмитрівна відзначає знаменну дату. Їй виповнилося 100 років. Ювілярка про життя розповідає з усмішкою. Каже, працювала скільки себе пам'ятає. На її плечах, окрім виховання дітей, було все господарство, городина, худоба. А у вільний від роботи час, хоч його і було обмаль, вишивала. Я любила все, чимся займати. Що в господарстві було? Яке господарстві було? Мого тата і моя мама. Була всяка худоба. Всяка була худоба. Я її любила, я ходила. Любила і то любила. В скрутні часи, коли не вистачало грошей, батьківщину не покидала. Завжди вміла заробити в Україні. Як це минуло гроші? Можу в лісі знайти гроші. У нас так. У лісі можу знайти гроші. Гриба, малини, такої. На таких грошах я жила. Довгожительці хоч і цілих 100 років, та вона живе сама. Ніяк не умовити Олену Дмитрівну залишити рідне обійстя, каже сім'я. Але тим не менш і досі веде активний спосіб життя, порається на кухні і по господарству. Десь років 5 і ще тут поросята, тут ще курей маса бігала. І сьогодні мама ще кури, сьогодні мама ще заставляє всіх. От треба покосити, треба піти посадити. Вона ще бере тяпку, мотику бере і йде до тих людей, хто вже там допомагає. Чи те саме, і вона ще може сказати, що ви не все добре робите. Вона веде активний спосіб життя, вона приготує їсти собі, вона вийде погуляє, вона тут недалеко брат, син живе, вона піде до сина ще. У ювілярки є 3 сини, 8 онуків, 14 правнуків і навіть 4 праправнуки. Свій життєвий досвід передала дітям. Мама мудра людина, крім усього. Вона мудра людина. Вона кожного з нас разом із нами і кожного з нас наставляла, ну як. Її завжди було нам один наказ. Діти ростете, в школу ходите, вчіться. Ростете і дивіться між людей. Нікого не обіжайте. Від людей беріть краще і робіть і завжди, аби ви були людьми. Свекрухою, каже невістка ювілярки пані Катерина, дуже пощастило. Вона завжди виправдовувала мене. От ніколи не дала правду своєму сину. А завжди, значить, вона підтримувала мене в будь-якій ситуації. Ну а щодо секрету довголіття, то рідні кажуть, що це здоровий спосіб життя, працьовитість і щире добре серце. Завжди дуже добре готувала на всі свята, на Різдво, на Великдень. І коли на Великдень готувала, то ми вже молоді приходимо, ми уставші. А вона стільки наготує, десятки блюд, десятки тіст, і каже, я трошки устала. Оце говорить про її доброту, про її людяність, про її любов до дітей. Ми її всі дуже любимо і поважаємо. Традиційно до привітань ювілярки долучився народний депутат Василь Петьовка. Від його імені бабусі вручили цінні подарунки. Шановна Олена Дмитрівна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Вітаємо вас з вашим ювілеєм. Здоров'я вам, щастя, миру, добра, благополуччя вашій хаті, любові від ваших рідних, від близьких. Дякую. От маєте тут ці квіти. Тут подяка вам від Василя Васильовича. Вітання з ювілеєм вашим.